Телеканал КРТ представляє. Петро Порошенко не прийшов на допит в ДБР. Сьогодні вранці його чекали слідчі бюро. Журналісти видання «Страна.UA» стверджують, що п'ятий президент нині перебуває за кордоном, і там він начебто чекає на призначення нового генпрокурора. 6 березня п'ятий президент України був на допиті в Державному бюро розслідувань. А наприкінці лютого Порошенка в ДБР допитували у двох справах як свідка. Ви знаєте, я би, користуючись владою тут, що я... Ведучий, давайте, може, ми про політичних трупів не будемо так багато говорити. Ну, ви знаєте, може, декілька словами, якщо казати. Я вважаю, що для, як для поточної влади, так і наступної, ну, не буде якимось проривним напрямком зведення рахунків з попередниками. Ви що, вважаєте, що нема за що його садити? По-перше, я не суд, не адвокат, не прокурор. Як громадянин? Не для того, щоб захищати. Я думаю, що політичну оцінку він отримав на виборах, коли більшість, ну, 75%, грубо кажу, проголосували за Зеленського. Якщо діючий президент, і користуючись повноваженнями поточної влади, і користуючись... рівнем впізнаності на рівні 100% не зміг отримати достойний рівень, цього досить. Про обдохлих котів не потрібно витирати ноги. Треба йти далі, дивитися у майбутнє і планувати ті речі, які дійсно для держави і для людей, для громадян, в першу чергу, шли б на користь. І в цьому плані я з вами погоджуюсь, що IT-технології, стартапи, вони можуть приносити громадянам, державі, людям більше надходжень, ніж те, що є для нас найбільшою гордістю. Пане... Наші чорноземи, землі, ну, і питання закону про землю – це також питання. Пане Владислав, так. Але в цій ситуації, от ви депутат досвідчений, ви керували комітетом Верховної Ради, ви тричі обиралися, ну, ваш прогноз – я розумію, кожна влада коли стане опозицією, кожна опозиція стане владою. Чим закінчаться ті всі справи в ДБР і переслідування Порошенка? Ваш прогноз? Ну, мені тяжело робити прогноз. Я думаю так, якщо чоловік винуват і к нему є конкретна претензія, претензії повинні бути чітко сформулірована і зрозуміла кожному громадянину. Є набір питань юридичного свойства. Чоловік повинен відповісти. Не може відповісти. Должен отвечать по закону. То есть, вот этому четкий, простой ответ. Но я не хочу шельмовать никого, кто, не дай бог, окажется по ту сторону закона. Либо действительно совершив проступок, либо оказавшись обвиненным. Дякую.